У Новоселицькому районі Чернівецької області створять 11 інформаційних центрів, які відстежуватимуть рівні води на річці Прут, а волонтери братимуть участь у рятувальних операціях під час повеней. 10 інформаційних центрів діятимуть у селах, ще один – центральний у Новоселиці. Це заступає на бойове чергування 4-5 рятівників. Зрозуміло, на випадок повені, на випадок надзвичайної ситуації, значить, йде повний збір всього особового складу, і ми тоді вже працюємо в режимі надзвичайної ситуації, не враховуючи дня, ночі, цілодобово. Інформаційні центри у селах Новоселицького району матимуть моторні човни, радіостанції, генератори, жилети, бензорізи та інше спорядження. Під час повені на річці Прут засоби порятунку будуть напоготові. Зберігатиметься обладнання в одному місці і за ним доглядатимуть волонтери. Ми раді, що є такий проект, і раді тому, що створюються ці антиповеневі центри інформаційні. Спільно, звичайно, ми спочатку будемо навчати цих волонтерів. Будемо навчати роботі, їхній роботі на човнах, на помпах, на бензорізах, на пилах, абсолютно на тому обладнанні, яке буде застосовано. Сільські ради оголосили набір бажаючих волонтерські групи. Діятимуть волонтери на громадських засадах. Вимог до волонтерів особливих немає. Головне, щоб людина була повносправною і адекватно могла діяти у кризовий момент. Щоб записатися до волонтерських груп, потрібно звернутися до сільських голів або райдержадміністрації. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.